Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Сьогодні ми будемо спілкуватися із синоптикинею Наталкою Діденко. Вітаю вас. Вітаю. Сьогодні хочу поговорити про погоду і безпосередньо про вас. Скільки часу ви витрачаєте на день в середньому, аби спрогнозувати погоду на завтрашній день? Ну, якщо чесно, то я витрачаю на добу десь 24 години. Бо я не можу виділити якусь там одну годину чи дві години, тому що погода – це безперервний процес. Атмосфера – це жива матерія, в якій, ну, щомиті може щось змінитися. І тому я повинна постійно бути, так би мовити, на своєму синоптичному посту. Як це все працює, якщо пояснити простими словами? Звідки береться? І як прогнозується? Прогноз погоди зараз існує купа професійних, я підкреслюю, професійних моделей прогнозування. Я повинна знати ці всі моделі, використовувати свій досвід, не в останню, до речі, чергу, свою інтуїцію і видати прогноз погоди. Значить, враховуються це всі метеорологічні явища і параметри приземного шару атмосфери. Там на висоті кілометр, три кілометри, супутникова інформація, прогностичні всі окремо абсолютно ознаки, там, наприклад, температури, вологості повітря. Тобто це, ну, маса абсолютно таких компонентів, які повинні враховуватися. І, власне, тому простими словами це не можна пояснити. Чи відрізняється робота і методи, якими досліджують і прогнозують погоду в Україні і в світі, в європейських інших країнах? Чи синоптики працюють за якоюсь єдиною системою? Абсолютно не відрізняються. Інше питання, що там технологічний розвиток, сама робота, самі методи, вони абсолютно в усьому світі однакові. І я хочу підкреслити і стати на захист усіх синоптиків України, що достовірність прогнозів, їхня справджуваність у нас – це за статистикою. Статистика – це така суха, абсолютно об'єктивна штука. Вони досягають прогнози на добу 95%. Ну, погодьтеся, що це надзвичайно багато. А що, власне, призводить до помилкового прогнозування погоди? Що впливає якраз на цей момент? Прогнозування, як правило, ну, от і опадів, і, як я вже казала, і температури повітря, досить висока справджуваність. Але є мікронюанси, які надзвичайно важко врахувати, особливо при прогнозуванні небезпечних явищ погоди. Ну, наприклад, таких як там надзвичайно сильний снігопад, чи штормовий вітер, чи смерч, вони в Україні трапляються рідко. Але... Тобто ось такі речі, ну, справді дуже важко прогнозувати. А зміну погоди, температуру повітря, там самі опади, там швидкість вітру, я не можу сказати, що це легко прогнозувати, але я ще раз підкреслюю, що справджуваність досить висока. Ми живемо в світі, коли відбувається керування погодою, так? Оцей процес, коли можна викликати штучний дощ або розігнати хмари. Наскільки це впливає на таку загальну і стабільну картинку? Це шкодить чи не шкодить, наприклад, там атмосфері, чи впливає на якісь явища, які відбудуться найближчим часом або не станеться чогось? Ну, дивіться, я, наприклад, не знаю, чи зараз існують у нас подібні речі в Україні. Я пам'ятаю, що, ну, це досить давно було, були так звані, називалися градобійні загони, і вони розташовувалися в Криму. І вони дуже використовувалися, ця методика, коли стався вибух, коли сталася Чорнобильська катастрофа. І тоді було дуже небезпечно, всі боялися цих, ну, радіаційних дощів. Я дуже добре пам'ятаю, я працювала в гідрометцентрі, підходить атмосферний фронт. Я бачу за прогнозом, що, ну, 150% буде сильний, наприклад, дощ, але вже на підході до Києва розстрілювали, ну, в лапках ці хмари. Це, до речі, була така дуже висока ціна цих всіх реагентів, тому що там входило, здається, срібло. І, очевидно, цей дощ проливався там десь інде, в якомусь там чистому полі, так би мовити, і він не доходив до місць великого скупчення людей. Ну, під час війни є така, ну, підструктура – це військова метеорологія. Ну, із зрозумілих причин вони мають певну таємничість, і, можливо, вони б більше про це розказали, але я думаю, що вже, напевно, після війни, можливо, і зараз є такі подібні якісь штуки, про які говорите. Як ви ставитеся до того твердження, фейк воно, чи має під собою якесь реальне підґрунтя? Якщо штучно впливати на атмосферу, то це потім виявиться в якихось там катаклізмах і природних явищах, які люди не чекають. Чи це не так? Ми бачимо все одно
природа відновлює свою рівновагу. Як би ми не думали, що ми можемо щось зробити, що ми такі мудрі, що ми там побороли річки, ми там побороли там все. Людина залишається людиною, а все, що створено Богом, природа, атмосфера, вона завжди вирівнює. Такий приклад, коли сталася біда з Канівським морем, і думали, переживали, що на літо це буде страшна просто катастрофа, пустеля суцільне, все. І ми зараз спостерігаємо, що там просто якісь там виросли неймовірні там ліси, луги і трава і так далі. Тобто, ну поки що, принаймні, катастрофи не сталося. Природа, атмосфера, вона знову вирівняла людську глупоту чи навіть там злочинність певною мірою. Тому ну, говорити, чи якимсь чином вплине на нас катастрофічно штучне втручання в атмосферні процеси, ну, однозначно відповіді у мене немає. Люди говорять про зміщення сезонів. Хтось каже, що пори року замінили одна одну. У нас значно раніше буває, стає тепло, потім приходять заморозки, посушливе літо. Оце от таке непритаманне потепління, піски з Сахари і решта речей, коли у нас раніше часу стає тепло, або ця спека триває довше, або вона є вищою, ніж зазвичай. Прокоментуйте це, чому так і чого нам потім чекати, якщо можна спрогнозувати це? Ну, почнемо з пісків Сахари. Цього року вже, здається, два рази ми спостерігали цей, це називається зависання мікрочастинок у повітрі. І це явище трапляється практично щороку. Кілька років вже триває справді підвищення температури повітря на всій земній кулі. Це правда, це факт. Чи це є зміною клімату? Схоже. Чи це причина людська діяльність? Під питанням. Я, наприклад, притримуюся думки, що, скоріше, це все ж таки якісь космічні процеси, пов'язані, очевидно, з сонячною активністю. Звичайно, рік на рік не подібний. Звичайно, я не буду заперечувати, що температура повітря підвищується, тому що навіть за повідомленням ВМО, це Всесвітня метеорологічна організація, минулий, наприклад, рік на всій земній кулі був там на якусь там частку градуса вище, тобто ну, найтепліший був цей рік. Червень і липень, я вже точно знаю, теж за їхніми повідомленнями були найтепліші. Що стосується України, поки що ми як жили в помірно-континентальному кліматі, так ми і живемо в помірно-континентальному кліматі. Що буде далі, я точно не можу сказати, і ніхто не може сказати, тому що так далі просто нема таких інструментів, які б дозволяли прогнозувати так, ну, кліматично, не синоптично, а кліматичну ситуацію. Синоптики, метеорологи і кліматологи – це, ну, абсолютно різні речі. От. А що стосується змін, так, вони зараз відбуваються. Як ви ставитеся до народних прогнозів? Ніяк. Народна прикмета створюється для певної кліматичної зони, що можливо, там характерно там, для лісів Чернігівщини, те буде мало характерно для там, степів Херсонщини. Це теж треба враховувати. Ну і нарешті, народна прикмета, як правило, ввечері дуже голосно кумкають жаби на моєму ставку, де я там живу. На дачі. Низько літають ластівки. Чи там низько літають ластівки. І тому завтра буде дощ. Я не можу чекати до вечора, поки докумкаються ці жаби. Я, як я вже сказала, до 12 години дня повинна скласти прогноз на добу і на 3 доби. Ну, це так напівжартома. Якщо серйозно, звичайно, народні прикмети не мають нічого спільного з прогнозуванням погоди професійним та серйозним. Ви активно ведете соцмережі, зокрема свою сторінку у Фейсбуці. У вас там майже 80 тисяч підписників. Я так розумію, це природнім шляхом долучені люди без якихось там комерційних просувань. Як ви вважаєте, що їх тримає на вашій сторінці, власне, ще окрім прогнозу погоди? Я стараюся завжди писати щиро, без жодного комерційного якогось такого інтересу, це ну, навіть питань немає. А я також пишу ще і якісь там на суспільно хвилюючі такі теми, чи щось мене особисто зачепить, чи там, наприклад, про нашу культуру, яка зараз неймовірно вибухнула саме під час війни. І я думаю, що це відповідає запитам людей, тому що щодня ну, дивитися на гори, читати про гори, відчувати це горе людина не може просто. Людина все одно щодня живе своє якесь життя. І вона нюхає квітку, заварює чай, гладить кота, дзвонить мамі і так далі, і так далі. Там сварить політиків, ну це ж традиційно, вже сварить синоптиків і дуже правильно. Тому людина хоче жити ну, нормальним життям щоденним. Вона не може жити якимсь штучним, придуманим, пафосним життям. І я думаю, що саме це і спонукає їхній інтерес до моєї сторінки. Мені так здається. Власне, і про котів.
котів, як про них не згадати, була ціла епоха кота Апельмона, який був амбасадором майже кожного прогнозу погоди. Тепер є Тарасик і Тетянка. Розкажіть про них докладніше, як вони з'явилися у вашому житті, які вони за характером. Що стосується моїх котів, звичайно, це така просто цікава історія. Коли помер Апельмон, це було дуже важко. Хто губив тварин, втрачав, то він мене зрозуміє. Я навіть не думала, що так буде важко, якщо чесно. І я навіть не думала ні про яких котів, а про двох, то ну, тим більше. І моя подруга з чоловіком, вони, до речі, актори нашого театру Франка, це стажерка Таня Олексенко, і вони позвонили, кажуть, слухай, заїдь, у нас народилися там кошенята у кіцьки з котом. Я кажу, ні, номер не пройде, я не приїду. Ну, та просто подивишся там, пограєшся, боже мій. І я приїхала, ну, і, звичайно, як ми побачили з чоловіком їх, то, ну, ясно, що ми зрозуміли, що ми без кошенята додому не поїдемо. Ну, і стали мучитися, там, кіт-кішка, кого краще взяти. І чоловік абсолютно так, ну, от, знаєте, ну, так каже, а може двох? І я така кажу, стоп, звичайно, в мене чоловік у війську, я там сама, їм буде веселіше. І таким чином ми ці два клубочки повезли додому, і тепер це вже не клубочки, два якихось бегемота, їм більше року, і вони просто прекрасні, чудові. І думали, як назвати, думали, придумували всякі асоціації, а Тарас каже, що ви мучитеся? Тарас і Тетянка, ну бо вони Тарас і Таня. І ми так їх назвали, ну там люди обурювалися деякі, писали мені, як ви смієте називати людськими іменами. Ну, я перепрошую, але це моя справа, як називати мені моїх котів. Тому я, звичайно, не знаю, чи вони стануть такими ж медійними, як був свій, ну, як був Апельмон свій час, але в Апельмона зовсім був інший характер і темперамент, зовсім інший. Це був аристократ, виважений, спокійний, а це, ну, два шила, ну, їм по року з хвостиком, звичайно. Так що я вам дуже дякую за інтерес до наших кошенят, вони дуже хороші, і це одні з найдієвіших антидепресантів, якщо чесно. Пані Наталю, знаю, що ви співаєте в одному з хорів. Що це вам дає? Це моя особлива гордість. Я дуже давно хотіла співати. Я співала в дитинстві в такому знаменитому, один зараз, до речі, з найкращих у світі хорів «Щедрик». І я вже, коли стала дорослою, я шукала весь час свій хор. Я не могла нікого знайти. Я кого не зустрічала, я крутила їм гудзик на пальто і казала, боже, чи ви часом не знаєте якийсь там хор. Ну і так випадково мені вказали на такий хор. Він зараз називається «Бах». Це бароковий аматорський хор. Це справді аматори. Там 40 чоловік, там нема людей з музичною освітою. Хорове мистецтво, воно лікує душу. Воно впливає на здоров'я дуже добре, на дихання. Ми знаємо, що правильно дихати – це дуже величезний такий бонус для хорошого здоров'я. Це розвиває смак і це вчить тебе бути в колективі. Тому що соло – це одне діло, а коли ти прекрасно співаєш, але ти в хорі мусиш трохи зменшувати свої амбіції, щоб дотриматися гармонії, це дуже цінно. Тому хор для мене – це моя особлива радість і задоволення. Скажіть, чи бувають у вас такі ситуації, з якими стикається, наприклад, багато телеведучих або радіоведучих, які зачитують новини і той же ж прогноз погоди, коли ти їдеш в громадському транспорті, тебе впізнають або сусіди, знайомі. Ой, скажи, яка там погода буде завтра? Знаючи вас, чи часто ви таке чуєте і як реагуєте на ці речі? Практично щодня по 1000 разів, ну я там перебільшую, ясно, реагую дуже спокійно, тому що, знаєте, це моя робота, це моя професія і це моя десь місія – популяризувати метеорологію, яка насправді недооцінена надзвичайно у нас принаймні. Тому я за цей час, за ці вже там, ну, більше 30 років, відшліфувала в собі таке це внутрішнє терпіння, і людина може бути, ну, різна. Але я, на щастя, за весь цей час жодного разу не зустріла жодної фамільярності чи такого якогось нахабства, знаєте. Мені завжди траплялися дуже делікатні і дуже хороші виховані люди. Я завжди стараюсь максимально допомогти людині, максимально відповісти. Ну, знову ж таки, це моя робота. Я повинна її виконувати сумлінно і на всі 100. Користуючись вашим таким робочим настроєм, не можу не запитати прогноз на найближчу зиму. Я вже в соцмережі, в інтернеті прочитала кілька. Хтось каже, що взимку будуть дощі, хтось каже, що зима буде холодна, бо літо спекотне. Чи можна спрогнозувати зиму в цей період і чи є у вас прогноз? Зиму спрогнозувати не можна, прогнозу в мене немає. І кожна людина, яка вам буде розказувати прогноз погоди на сезон, одразу
мило посміхайтеся і відходьте, тому що це не професіонал. І, ну, є ворожки Клавдії, там такі, які в газетах там друкуються, чи ще якісь такі, вони знають все. І на Пасху, і на Різдво, і на зиму, і все. Є орієнтовні прогнози від нашого гідрометцентру на сезон. Вони дуже умовні. А ще скажіть, будь ласка, наскільки правдивим, якщо можна так сказати, є прогноз в градації від зараз і, скажімо, там через 5 днів, через 8 днів у відсотках? Чи є якісь такі статистичні дані? От, тобто ми на завтра можемо спрогнозувати 90%, можливо, через 3 дні це менш реальний прогноз. Чи є якась така от відсоткова таблиця? На добу справджуваність до 90%. І є такий прогноз, який називається тенденція чи орієнтовний прогноз. Це 5-7 діб, максимум 10. Це орієнтовний прогноз. Тобто тут вже очевидно, що його справджуваність буде значно нижчою. Все, що на місяць і на сезон, до побачення. Чи є у вас якась улюблена фраза, коли прогнозуєте погоду або щось бажаєте людям? Я колись, коли в мене на радіо українському теж була авторська програма «Погода», я її завжди завершувала такою фразою: «З вами була Наталка Діденко». А зараз я дуже багато, коли я виходжу десь там в ефір, я розпочинаю зустріч, кажу: усім метеорологічний привіт, дорогі українці. Тому можна це об'єднати і сказати, що: дорогі українці, усім метеорологічний привіт, і з вами була Наталка Діденко. Дякую. Усім, хто нас дивився, нагадаю, що сьогодні на Суспільному ми спілкувалися із синоптикиною Наталкою Діденко. Дякуємо за увагу.